колега Богдан Кутєпов, який вчора знімав штани, знімав наших колег, а сьогодні він поїхав вже під КМДА, аби зняти фейк. Тобто, ви знаєте, що десь хвилин 20 тому повідомили про те, що нібито барикади під КМДА пікетують або штурмують навіть представники партії регіонів, тобто захисники Майдану партії регіонів. Богдан Кутєпов туди пішов, перевірив, це не є правдою. Ми вибачаємось перед Іриною Гращенко, що ми підставляємо її пост, але так сталося. Отже, покажіть відео Богдана Кутєпова. Отакий красивий сніг зараз падає в Києві. Всім привіт, мене звати Богдан Кутєпов, я журналіст Громадського. І я приїхав перевірити, чи не штурмують барикаду з боку ЦУМу, як були повідомлення. Зараз тут є якась група людей і щось відбувається, принаймні якісь дискусії, треба запитати їх. Более цивилизованное уважать мнение жильцов, которые живут недалеко от Майдана Незалежності. А где вы сами живете? Я живу на улице Прорізной. Як вас звати? Меня зовут Алина. А прізвище? Фамилия Дрюкова. Никакой я не знаю. От, тут зібралася частина киян, які живуть в Києві, кажуть, ми не запроданці, ми просто, нам не подобається. Яка позиція цих людей? Ви не знаєте, так? Яка позиція? Що тут було? Розкажи. Штурмували? Ми бачили, що було. Ми прийшли, коли вже не було ніякого штурму. Ти чула про те, да, що штурмують? Не було ніякого штурму. Каже, що були тільки оці словесні перепалки. Люди посварилися. Угу. Отже, бачите, наші колеги з 5-го каналу. Просто дискусії. Вона побивала. Ви можете замовчати? А я корінний киляк. Аж в першому поколінні корінний киляк. А я в третьому. В третьому? А є в п'ятому. Є люди в п'ятому. Я в п'ятому в Закарпатті. Є в п'ятому поколінні. Ну так, так. Ви проти киян з Дарниці? А проти чого ви? Я проти цього мусорника не включайте. Женщина, а ви по Києву ходили, великий мусор везде? У нас чисто буде до вас. У вас? Яке до нас? У нас, дядько, до вас. Що значить, дядько, у нас і у вас, розумієте, я киянин. Чому ви мені ділите на вас і нас? Я хочу сказати, тому що то, що ви не ділите. Тетю, дайте мені сказати, дайте мені сказати. То, що ви в центрі, чесно, Павле Ніколаї. Це мусорник, це бомжатник. Можете ви помогти? Понімаєте, це бомжатник. Дорогенька, бомжи, це, ви людей взагалі всіх поважаєте? Всіх. Так от, бомжи, це радянський, це на... При совєтській владі, це образливе слово. У нас є слово. У нас нормальне слово є безхатченки, бездомні люди. А бомжі – це ви образили людину, це ви людину образили. Я стою? За свою дитину, за свою... Кого ви хочете, щоб у вас був президентом? От є інтересна просьба. У мене прізвища немає, я за зміну системи. А як ви цього доб'єтесь? Як доб'ємося? Значить так, перше – покарання тих, хто бив людей. Друге, значить, відставка міністра внутрішніх справ, третє, відставка уряду, четверте, переход тимчасово до Конституції 2004 року. Почекайте, я вам поясню. У нас демократія, у нас я вам... Нема демократії. Навіщо ви мене питаннями збиваєте? Я вам поясню, ви не слухаєте, я вам поясню. Четвертий пункт, значить, повернення до Конституції 2004 року тільки тимчасово. Для того, щоб вибрати президента, тимчасового, ще вам почекайте. У мене прізвища немає. У мене прізвища немає. Почекайте. Ми... Він прекрасний чоловік. Ну що ви не дасте відповісти мені, дядько? Дядько, ну дайте відповісти. Послухайте, будь ласка, мої пункти, мої пункти. І не збивайте мене, не збивайте, ви мене не зіб'єте. А ви краще вдати цю головою об стіну. Вона така сама киянка, як і я лондонець. Лишіть, лишіть. Вона прислана сюди. Вона хабарівця в Києві брала, оббирала Києва. Ми теж вже бачили в парку на вітлі і вже починається акція, як би, з цими всіми інститутами. Я вже у нас дуже низький рівень сигналу зараз, і ми можемо констатувати, що тут немає ніякого штурму, але є дискусія. І кілька людей, які називають Януковича гарним президентом, достойною людиною, ніякий він не зек, така риторика в них. А те, що ви перетворили Київ, то це смітник і бомжатня. От така звучить аргументація з їхніх слів, з їхніх так само слів. Ну, документи ми не будемо в них показувати з пропискою. Вони корінні кияни, які живуть тут в центрі. От, наприклад, підходили людини з Прорізної. Ви не киянка? Киянка.
Ганту. Ви теж прийшли як? Протестувати? Я прийшла подивитися, що тут робиться. А що тут було от зараз? Що? Я не знаю, що тут. Нічого, зараз все нормально, тихо. Ну що було зараз, дискусії з чим пов'язані? Я не знаю. З пенсією. Дискусія була з пенсією. Як нам пенсію мало нарахували? Зрозуміло. В кожної компанії своя дискусія тут. Да. А власне зараз тут ну, ніяких інцидентів не відбувається. Штурм – це те ж саме перебільшення, про які пишуть в Фейсбуку. Їдуть танки, побачили один БТР рекламний зі щитом і пишуть, їдуть танки. Побачили, що дискусія, вже як пишуть, штурмують барикади. Штурмували барикади чи ні сьогодні? Не бачу. Ну, і ми от не бачимо. Приїхали сюди показати вам, що ми теж не бачимо, як штурмують барикади їх чи не штурмують. Скажіть, будь ласка, був штурм сьогодні чи не було барикад? Я тільки що підійшов. Не був, це була... Це просто дискусія була, так? Да? Не дискусія. Це мудаки, януковці хотіли показати, що прості к'яни будь-то тут прийшли наводити порядок, бо їм спливало безпорядки на барикадах. А майданівці їх розігнали, бо вони такі екстремісти. Це просто, знаєш, таку фальш треба було показати, якого справді немає. Ви прості к'яни, що стіли, не прийшли це саме, без спортсменів, такі туш, без нікого. І поговорили нормально. Прості к'яни, тут нам дають сигарети, нам приносять хліб, нам просять дура. Це прості к'яни. А ті, що продали свою душу за 200-300 гривень, це і не к'яни, це і запроданці. І це, між іншим, це злочин, якщо вони за гроші купуються, виконують певні дії, які вони повинні сидіти за той в тюрмі. Так і запиши. Я потім прочитаю, що справді. Так і показали ми в прямому ефірі, ви бачили, тут виникла дискусія таким чином, що кияни, чи, вірніше, люди, які кажуть, що вони корінні кияни, ну їх було тут не дуже багато, однак вони були досить інтелігентного вигляду. Я тут явно... не за гроші! Це були явно не тітушки, не знаю, які в них переконання, можливо, це дійсно їхні справжні переконання. В нас нема доказів. Так само, як що це корінні кияни, так само і доказів, що вони брали гроші за те, щоб прийти сюди і висловити свою позицію. Власне, зараз я перебуваю тут на Хрещатику, не впевнений, що наш стрім іде в ефірі. Якщо так, то хочу тільки привітати вас із снігом і з тим, що цей Майдан поступово починає набирати звичного 2004 року Майдану, коли все починає притрушене, коли йде великий лопатий сніг, барикади ніхто не розбирав, не штурмував. Не ведіться на дезінформацію, дивіться громадське. Ми завжди перевіряємо факти.